Показати війну та зібрати кошти для тих, хто виборює незалежність. У столичному Кримському домі відкрилась благодійна фотовиставка «Промінь», де зібрані роботи шести відомих українських фотографів-документалістів. Побачити війну через об'єктиви фахівців завітала й наша знімальна група. Рани української землі та звитяга нашого народу. Саме це зображено на 48 фотографіях благодійної виставки «Промінь», що зайняла аж два зали Кримського дому у Києві. В експозицію увійшли роботи шести відомих українських кореспондентів, зокрема Данила Антонюка, Романа Петушкова, Євгена Завгороднього, Павла Петрова, Євгена Котенко та Яна Доброносова. Часто запитують, вам не страшно було знімати там чи там? Ні. Страшно потім може дивитись, більш страшніше, тому що в процесі ми працюємо технологічно. Складно, наприклад, асизнавати, ну там візьмемо дітей з Бучі, яких ви бачили там зав'язаними очима чи руками. Оце страшно. Це не знімати страшно, це страшно бачити і потім це все проганяти через свою голову. Роботи Яна Доброносова знають не лише в Україні, але й у різних куточках світу. Кадри, зроблені ним, дають можливість зрозуміти жителям інших країн, що таке війна, а ще допомагають благодійним організаціям збирати кошти для наших військових. Багато ефективніше це закордонні виставки, теж їх багато проходить. Зараз в мене, я знаю, що є в Стокгольмі мої фотографії, стають в центрі, там нещодавно брали в Аргентину, при тому, що в Аргентині дуже суперечлива ситуація, вони підтримують більше Путіна і режим, аніж нас, але все ж таки знаходяться навіть наші люди, які кажуть, що хочемо показати, треба роботи, скидаємо. На вході до виставки «Промінь» всі охочі можуть задонатити, заплатити за вхід або ж навіть придбати фото за 3 тисячі гривень. Саме тому експозицію підбирали особливо ретельно, аби кожну роботу можна було повісити на стіну, каже фотодокументаліст Євген Завгородній, і демонструє кадри з Херсонщини. Ну тут в цьому кадрі там певна ніжність навіть відчувається, тому що ну це така. Ну, по-перше, там небезпечна робота, да, тому що от ми виїжджали на цю позицію, це аеророзвідка, вони готували цю позицію, щоб наступний день коригувати роботу артилерії. Військовий, який нібито, чи він прощається з цим комцером, тому що кожен раз це нереальне прощання, тому що в той момент він там полетів, і вони вже дивляться, повернеться, він не повернеться. Відвідувач виставки пан Михайло каже, що йому важко описати враження від побаченого, адже в кожній роботі побачив частину себе. Дві фотографії навіть придбав. Тепер вони прикрашатимуть кухню в його оселі. Це дівчинку в платячку, так? І та, яка ось там танк згоріли, і кози біля цього танка. Я зразу тільки зайшов, вона щось мене привернула увагу. І моя така назва зразу. Свої знайшли свої. На фотовиставку у Кримському домі можна завітати до 17 лютого. Усі зібрані кошти підуть на придбання тепловізорів для наших розвідників, які воюють на Луганщині. Анна Мельниченко, Дмитро Танінков. Новини «Правда тут».